Стебеляк Петро Михайлович, 1990 року народження, житель села Пнів, Пасічнянської територіальної громади, героїчно загинув, захищаючи нас від загарбників поблизу села Роботине Запорізької області. Мужній, сміливий, відданий своїй країні, Петро проходив службу гранатометником в 2-му механізованому взводі 4-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини А-44-47. Герой віддав найцінніше – власне життя за наше мирне небо та за батьківщину. Вічна слава і пам'ять герою. Герої не вмирають.